більше 2 мільярдів гривень ми недоотримуємо. Запорізька міська рада виділила велику земельну ділянку для побудови багатоквартирного будинку для однієї з військових частин Нацгвардії. Станом на сьогодні заборгованість по аеропорту за кредитом складає 590 мільйонів гривень. Запоріжжя втратило 40% учнів. Я не готуюсь до жодних виборчих процесів. Пані Регіно, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, я вас вітаю. Пані Регіно, про публічний інтерес. Знаємо, що однією з такої гострих проблем зараз, яка обговорюється містянами міста Запоріжжя, це, власне, і, власне, ця тема піднімалася також 5 червня на сесії Запорізької міської ради, це реструктуризація навчальних закладів в місті Запоріжжя. Їх реструктуризовано, об'єднано 14, це як школи, ліцеї, так і дитячі садочки. Що це за історія, чим вона викликана, оскільки не всі погоджуються з цим процесом, так? І тут треба розглядати певно її двох частин, так, це певно, чим викликана сама ця, скажімо, реструктуризація, так, зміна, об'єднання. І друга історія – це про працевлаштування самих вчителів, вихователів, як з цим бути, і психологічний стан дітей, оскільки це буде зміна і для дітей відбуватися. Я почну, мабуть, з цифр, тому що з математикою дуже складно сперечатися. Математика насправді дуже проста. 40% дітей виїхало з міста Запоріжжя. Причому ця тенденція і ці 40% весь цей час, з 22-го року, вони наростали. Ну, це не так, що 24 лютого 22-го року зібралося 40% дітей і виїхало. Це був поступовий процес. Тобто Запоріжжя втратило 40% учнів. Натомість ми закрили, реорганізували 6% всіх учбових закладів. Не треба бути великим математиком, щоб порівняти 40 і 6. Це перша цифра. Друга цифра. 117 шкіл є в нас в Запоріжжі. 28 шкіл не мають укриттів. І не мають жодної можливості десь поруч, біля, якось побудувати ці укриття. 117 і 28. Це друга цифра. І третя цифра. Реорганізація і закріплення учнів за новими навчальними закладами, оцих 6% шкіл, дає можливість місту зекономити 280 мільйонів гривень. Це третя цифра. Ще є цифри. Навіть не так. Тут без цифр. 0% учнів, тобто не один, жоден учень в місті Запоріжжі не втрачає своє право на отримання освіти. Жоден учень не втрачає своє право на отримання освіти. Ще є одна цифра. Система освіти в місті Запоріжжі, освітніх закладів, не мінялась з 1991 року. Її починали впроваджувати в 2016 році, там буквально реорганізували 2 чи 3 навчальних заклади і на цьому зупинились. Те, що ми зараз зробили оці 6% шкіл, це теоретично треба було зробити ще в 2019 році, коли формувалась освітня мережа, коли в нас відбувся оцей розподіл навчальна школа, гімназії, ліцеї, гімназії з навчальною школою. Це треба було зробити ще тоді. Єдину відповідь, яку я можу зараз озвучити, чому це не було зроблено, тому що закінчувалася каденція попереднього очільника міста, і він не хотів, щоб
його каденція як міського голови закінчилась в наступній виборчій історії. Ну, псувати імідж. Так і є. І тому я зараз розумію, що ми переживаємо такий складний момент, але от я озвучила зараз декілька цифр, і я можу там продовжити точково говорити про цю історію. Але для мене єдина цифра, яка є пріоритетною, що жодна дитина не втратила право на освіту. Навпаки, кожна дитина отримала можливість підвищити якість освіти. Кожна дитина отримає можливість прийти до школи в змішаній формі навчання. Кожна дитина отримає можливість прийти, побачити своїх однокласників, побачити вчителя, отримати можливість на соціалізацію, на доступ. Тому що освітні втрати в Запоріжжі дуже великі. В нас 2 роки був ковід, а потім почалася війна. Це неминучі зміни, які зараз команда моя і я має політичну волю впроваджувати. Тому що я не готуюсь до жодних виборчих процесів. Моя задача – зберегти українське Запоріжжя і зробити це місто спроможним виконувати ту соціальну функцію, яке місто має впроваджувати. Тому що якщо дитина не може йти до школи і не може отримувати якісну освіту, батьки збирають речі і переїжджають до Івано-Франківська. Бо вони, до прикладу, можуть собі працювати з будь-якої точки України, там мають якусь онлайн-історію і хочуть, щоб дитина ходила до школи. Місто втрачає родину, місто втрачає податки, місто втрачає людей, які б могли тут ходити, витрачати кошти і прийти до того ж малого бізнесу і випити кави, або прийти до того магазину, щоб купити якісь речі. Це велика проблема, про яку ми зараз не боїмося говорити. І не боїмося бути комусь негарними. Просто є відповідні цифри, які я розклала для себе. І ну, це очевидно. Це очевидно. В сесійній залі ми проговорили там більше години, але у депутатів, у жодного депутата міської ради не було сумніву, що ми робимо щось неправильно. І зараз оця хвиля хейту, ненависті, образ, закликів, що ви гірше, ніж хтось там, мене воно не зачіпає, тому що я особисто для себе зрозуміла, що я роблю непопулярні речі, щоб стратегічно в майбутньому це місто мало шанс на нормальне життя. Все. Ми дізналися з батьківського чату, що нашу гімназію закривають. Ми почули зойк в хаті нашої дитини, яка запитала нас, батьків, чому з нами так? Тому ми сьогодні зібралися перед мерією захистити права наших дітей і наших вчителів. Ми просто хочемо знайти золоту середину в вирішенні цього складного питання. У нас є в нашій школі укриття, там немає і другого виходу. Ну, воно питання другого виходу ніким не обговорювалося. Ми пропонуємо провести день відкритих дверей, запросити батьків разом із учнями для того, щоб обговорити наболілі питання і показати ті умови, в яких будуть навчатися діти. Щодо найпростішого укриття, яке функціонує в нашому закладі з 25 лютого 2022 року. Воно рекомендовано для використання. А як щодо громадських слухань, так, оскільки вони анонсовані, але якщо депутати проголосували і є доводи, що це дійсно обґрунтовано, то яким чином тоді громадські слухання не будуть мати жодного сенсу?
Громадські слухання будуть проведені, ми запускаємо цей процес, запускаємо адвокацію, що, як буде відбуватися, кожен територіальний відділ освіти буде збирати батьківські спільноти, дітей. Але і до цього прийняття рішення відповідні комунікаційні роботи були проведені з вчителями, з директорами шкіл, з батьківськими громадами, з учнями. Все це відбувалось паралельно. Громадські пропозиція про проведення громадських слухань юридично не є перешкодою для прийняття рішень міською радою. Це паралельні процеси. Тому що в законі України про освіту, якщо я не помиляюсь, прямо зазначено, що для реформування системи освіти проведення громадських слухань є обов'язковим лише для сільської місцевості. Ми написали цю аналітичну довідку, одразу скомунікували з освітнім бізнесом-омбудсменом, готуємо йому детальні пояснення. До речі, сам освітній омбудсмен написав про те, що така позиція, яка зараз у нас в Запоріжжі, вона є більш-менш однаковою у всіх обласних центрах, і реформа мережі освітніх закладів неминуча. Власне, з працевлаштуванням вчителів, вихователів, чи не будуть вони скорочені, чи люди не залишаться без роботи, так, оскільки це і навантаження також буде змінене? Так, ну там будуть прораховувати спеціалісти, фахівці історію з ставками, так, там же є години, у вчителів є історія про годину, тобто там ставка там 9 годин, чи 18, чи 24. Максимально будемо залучати молодих фахівців, молодих спеціалістів, вчителів, які хочуть і бажають працювати, всі обов'язково залишаться. Тобто скорочень не буде і люди не залишаться без роботи взагалі? Департамент освіти буде докладати максимум зусиль, щоб люди не залишились без доходу. Ні за притю нашої гімназії! Ми купляли тут квартиру спеціально для того, щоб дитина мала змогу ходити до школи самостійно. До школи треба буде або їхати машиною, або йти пішки десь хвилин 20-25. Прийдеться декілька разів переходити дуже жваві пішохідні переходи. Там трапляються дуже часто ДТП. Страшно за дитину, що вона сама буде йти туди. Їх можуть порозпихати, вибачте, по різних класах, по-перше. По-друге, це інші вчителі. Такі якісь буденні речі, типу, хто як викладає домашнє завдання, хто де його перевірить, хто що напише, там, який коментар, як дитині на це відреагувати, і чи може дитина виправити оцінку. Це речі, до яких треба привчатись і пристосовуватись досить довго. Вони вже до цього якось звикли, їм залишилось вчитись рік. І так збурити дітей. Ми будемо розглядати ті питання масового закриття шкіл, тому що наразі те, що ми бачимо, це не про професійність і про обґрунтованість, і про взагалі якісь реформи. Це дуже швидко, а тому неякісно. Тому ми будемо настаивати на тому, щоб давайте проводити громадські слухання, розглядати по кожній школі окремо. Реально дивитися, не просто нам популістично розказувати, що, як Білов на сесії сказав, що туди ходили ніжками, виконували титанічну роботу, а в нас є купа відео, які там спростовують багато їхніх тез. А якщо враховувати, наприклад, 22-ту школу і 104-ту школу, то там батьки виклали, який там небезпечний міст є на висота 6 метрів, щоб добратися до тієї школи, яку пропонують влада. Ну, тобто, я відверто не дуже вірю, що там ніжками хтось ходив з депутатів або з там посадовців. І вони просто цього не знають. А оці школи вони обирають суто в ручному режимі. Тому нам і зрозуміло, чому ця так звана рада директорів як консультативний орган підтримувала, бо ми потім подивилися, що частина шкіл приєднується саме до тих директори, які входять в раду, то, звісно, чому б їм не підтримувати? Це ж іншу школу закривають, а до моєї доєднують, мою не чіпають. Тому ми хочемо, щоб зупинилися, щоб таким чином це не робилося, щоб був обґрунтований механізм, а стосовно тих, хто вже ліквідований, то ми можемо в резолюцію внести. Тобто це як один із варіантів, що ми можемо зробити,
пропозицію скасувати. Тобто міська рада, вона має право скасовувати своє рішення. Власне, якщо вже про освіту, так, про змішану форму навчання, зараз навчальний рік, ми бачимо, закінчився, десь ще може закінчується, підбиваються підсумки, але з 1 вересня вже стартує новий навчальний рік, яким він має бути? Тобто діти мають вже навчатися офлайн, хтось онлайн, чи будуть, наприклад, вечірні години, друга зміна для когось, і яким чином, оскільки це найосновніше запитання, так, це безпекова ситуація, чи будуть укриття в тих школах, куди діти будуть виходити, хто буде відповідати за безпеку, оскільки комусь треба буде, наприклад, умовно кажучи, комусь там 5 хвилин дійти з дітей, комусь більшу відстань, ось тут оцей період дійти до школи, це оскільки також безпекова ситуація, як, власне, стартує з 1 вересня навчальний рік? Є відповідна дорожна карта, яка працьовується під кожен заклад освіти. Я тезисно можу сказати, що об'єктивно і логічно буде. Змішана форма навчання і взагалі навчання дітей можливе виключно в тих навчальних закладах, де є укриття. Це логічно. Тобто провести повноцінний урок реально в умовах Запоріжжя і оголошення про повітряні тривоги можна лише в укритті. Тобто ми маємо бути готові до того, що якщо до нас приходить другий Б-клас в цю школу, то вони спускаються в укриття і повністю проводять навчальний процес в укритті. Для цього мають бути належні укриття. В нас є 43 школи, які Радою оборони допущені до цього процесу, тобто вони мають належні умови. Ці укриття треба використовувати дуже ефективно. Мабуть, буде і друга зміна, і третя, але це ж, ви розумієте, над цим має працювати цілий департамент освіти та науки, щоб синхронізувати все це. Так, це буде. Відстань. Тут працювали з оцим критерієм відстані максимально, коли розпочали реорганізацію шкіл. Тобто ми бачили, що у нас там є відстані між школами по 500, по 900 метрів. Це є отак. І це, до речі, цей критерій був одним із показників, чому ми зараз робимо так і зачіпаємо ці 6%, щоб не допустити ситуацію, коли дитина, грубо кажучи, з Осипенківського мікрорайону буде змушена, якщо вона захоче вийти по змішаній формі навчання до школи, їхати, до прикладу, до Шевченківського району. Тому ми і вибирали оцей критерій відстані. Але так, це велика-велика робота, яка зараз в своєму максимальному навантаженні опрацьовується всіма чиновниками, які дотичні до освіти, як в місті, так і в області. Але безпекова ситуація, отут буде відповідальність батьків, наприклад, чи це вже будуть нести вчителі і вихователі, чи цей процес також зараз опрацьовується? От, власне, знаєте, вийшла дитина з дому, якщо вирішили на змішаній формі, так, і дитина буде йти до школи, вийшла дитина з дому, йде до школи. Зрозуміло, що тут передбачити ситуацію, як поведе себе ворог, неможливо, але тим не менше, отут будуть відповідати батьки, чи все-таки працівники закладів освіти? Я знаю, як станом на зараз, на кінець 2024 року працювала ця ситуація, що батьки писали заяву, що вони беруть на себе відповідальність. Не можу вам з різних причин сказати, як буде далі, але допоки мали от таку позицію. Про публічний інтерес. Один із таких прикладів – це, власне, сквер, який розташований в центрі міста Запоріжжя, так? Це сквер Яланського, Тарасова. Бачимо, що судові справи по цьому тягнуться, публічний інтерес не стає меншим. Сквер, насправді, знаходиться, скажімо так, не в найкращому стані, оскільки він і розбитий як сквер, так і насадження. Не всі санкціоновані, тому що бачимо, що бур'яни є і є те, що висаджували. Але разом з тим, яка ситуація по скверу? І, скажімо так, коли той кінець вирішуючий? Ситуація по скверу, вона має дуже довге коріння, дуже велику кількість нез'ясованих моментів, так би мовити, і дуже велику кількість судових рішень і судових процесів. Якщо не помиляюсь, їх порядку там більше десятка, це точно. І різні є рішення судів. Різні, дуже різні. Я знаю про процеси, які відбуваються зараз. Я знаю про позицію громадськості, що вони переконані в тому, що первинно в 2006 році ми не мали права передавати цю земельну ділянку, здавати її в оренду. Ми зобов'язані її повернути до громади, щоб вона в нас була відповідною зоною відпочинку і рекреації. Я цю позицію
підтримую. Єдине, що я вже як чиновниця не дуже розумію, що буде далі після цього рішення суду. Тому що якщо прийде це рішення суду до мене на стіл, прийде одразу орендар і скаже: дивіться, якщо все це було незаконно, ви з 2006 року маєте повернути мені всю оренду. Ну, я думаю, що це буде, не знаю, 1 500 000. Це, ну, це я так сказала, середньо, плюс-мінус. Тому що, ну, там, якщо я не помиляюсь, 23-й рік там щось порядку 5 мільйонів гривень було сплачено за цю ділянку. Ну, щось, чи 7, чи 7, чи 5, щось таке. От мене це трошки бентежить, де я візьму ці гроші. Це перший момент. І другий момент, чи спроможна буде Запорізька міська рада зробити там прекрасний сквер без залучення коштів від держави, від міжнародних організацій, від інвесторів. Чи прийдуть до нас люди, які готові будуть в місті, яке знаходиться за 30 кілометрів від фронту, будувати там зону відпочинку. Я б хотіла на початку, я говорила про це, зустрічалась з різними людьми, з пані Катериною зустрічалась, Тарасовою, із іншими громадськими організаціями, із представниками орендаря цього, який глибоко переконаний, що там немає заборгованості. Люди кажуть, що є. От ми зараз ще на етапі з'ясування цього, хто ж правий. І я думаю, що правий тут в даному випадку – це контролюючий орган, Державна податкова служба. Ми зараз зробили запит до Державної податкової служби, щоб зрозуміти, скільки грошей вони нам винні. Ну, щоб не заходити до суду з якимись популістськими позовами, як це було там зроблено деякими особами, що от вам позов, ідіть, підписуйте. Ну, правильно. Щоб конкретно так розуміти ситуацію. Я маю розуміти позицію. Я вважаю, що тут єдиний арбітер в цій ситуації – це буде податковий орган. Скажіть, скільки вони нам винні і з якою сумою ми йдемо до суду і що ми можемо вимагати. Я б хотіла в цьому контексті що зробити? Я говорила про це вже не один раз. Зібрати всіх причетних до цієї ситуації і пояснити, що які є варіанти. Якщо ми розриваємо цей договір, ми готуємось, що, по-перше, ми втрачаємо одразу відповідні кошти до бюджету, нам не сплачують оренду, ну, плюс ми вимушені повернути все те, що нам платили. Правильно? Це називається в цивільному законодавстві, це називається подвійна реституція, коли сторони повертаються в стан, який був до укладання угоди. Це перше, так? Друге, що ми робимо з цією земельною ділянкою? Які є варіанти, пропозиції? Бо, ну, як би розуміти, в контексті того, що в бюджеті мінус 2 мільярди гривень, в нас є відповідні пріоритети, в тому числі і ЗСУ. В нашому випадку два з трьох оскаржуваних рішень є рішеннями нормативного характеру. Саме з приводу внесення змін до містобудівної документації, зміни цільового призначення. Однак жодне з цих рішень не було оприлюднене, відповідно, воно не набрало чинності. А відтак і наступне третє рішення вже про передачу земельної ділянки в оренду. Відповідно, воно було прийнято всупереч чинній містобудівній документації із порушенням порядку зміни цільового призначення, оскільки попередні рішення не набрали чинності. Тепер буде оскаржуватися саме рішення про зміну призначення території. Відповідно, є надія на те, що в подальшому суд зможе визнати сам договір оренди як незаконний. І це є великим сувом, позитивний прогрес, як на мене. Воно йшло все мимо департаменту правового забезпечення. Одразу ж тому я хотіла зібрати всіх, розказати, що є отак, отак. І я б дуже хотіла, щоб реально в нас виник сквер в пам'ять Дениса Тарасова, але не за кошти бюджету. За кошти благодійників,
які отут сидять зараз і говорять, ми готові виділити 10, 15, 20, 40 мільйонів гривень, щоб зробити в Запоріжжі хорошу зону відпочинку. Я за такий варіант. Мені він дуже подобається. Єдине, що я ще не розумію, де мені знайти цього прекрасного інвестора, який зараз зайде в Запоріжжі і зробить нам зону відпочинку. Хоча я б дуже хотіла. Маємо ще один об'єкт нерухомості в Запоріжжі, на жаль, який нещодавно окупант пошкодив. Це аеропорт, який знаходився на території міста Запоріжжя. Він був пошкоджений і, якщо я не помиляюся, то борг за нього ще є дійсним. Якщо не помиляюся, складає близько півмільярда гривень. Так? Ось цей борг, він закріплений за Запоріжжям, тобто ми мусимо його далі сплачувати. Яка зараз система, чи він поки заморожений і ми повернемося до цієї історії, скільки він вже пошкоджений і він від початку повномасштабної війни і не працював? Станом на сьогодні заборгованість по аеропорту за кредитом складає 590 мільйонів гривень. Більше 12 мільйонів доларів. Це з урахуванням тіла кредиту та відсотків. Від того часу, коли ми його відкрили, так, побудували, сплачувалися виключно відсотки. Все, що ми платили, тобто ми навіть до тіла кредиту ще не перейшли. Скомунікували одразу з представниками банківської установи, в яких брали кошти. Поки якоїсь чіткої письмової домовленості в нас немає, але безумовно наша задача намагатися сьогодні з банком залагодити ситуацію там, з відсотками, так? Тому що це беззаперечно форс-мажорна обставина. Друге, я думаю, що нам потрібно йти до суду із Російської Федерації, стягувати збитки, і оцінка, інвентаризація, все це зараз відбувається по об'єкту. І третє, нам треба буде задавати собі запитання, що робити далі з цим об'єктом. Тобто, якщо він підлягає відновленню, так, скільки нам це буде коштувати, що робити, як його вводити в експлуатацію з тими збитками, які є. Реструктуризувати заборгованість на найбільші строки, тому що ми не можемо звільнитися зараз від цього кредиту, бо поручителем виступає Запорізька міська рада і наш бюджет. І якщо банк не піде нам на зустріч, то ну, теоретично він може прийти і сказати, от вам вимога на 590 мільйонів, віддавайте. Є декілька шляхів, напрямків, по яким нам треба зараз відпрацьовувати цю тему. Ми працюємо в комунікації з керівником цієї кредитної установи, в комунікації з відповідними державними органами, які взагалі відповідають за систему і структуру аеропортів в Україні. Платний проїзд, оскільки від початку повномасштабної війни в комунальному транспорті, зокрема, говоримо про тролейбуси, трамваї, так він був безоплатним. Зараз платний проїзд повернувся. У зв'язку з чим? Яка вартість? І тут одразу ж питання, чи не зменшилася кількість самого комунального транспорту, оскільки підприємство було збиткове за цей період, так і обслуговувати все одно транспорт треба було, то чи кількість його не змінювалася? Фінансування цього підприємства коштує на рік порядка 700 мільйонів гривень. Це історія про безоплатний проїзд. Тому що дорожчає електроенергія, дорожчає паливо, дорожчають деталі, все це дорожчає, люди, зарплати, все це, за все це хтось платить. От в даному випадку за безоплатний проїзд платив місцевий бюджет. Я хочу звернути увагу, що такої позиції з початку війни немає в жодному обласному центрі. І я прекрасно розумію владу, яка ввела цю позицію там на місяць, два, три, півроку, але в кінці 22-го року цю ситуацію потрібно було вирівнювати. Ну, тому що якби напружено і складно. В нас був регуляторний акт відповідний, він пройшов процедуру. Це було ще навіть, мабуть, до війни, в контексті визначення вартості на кожен громадський транспорт. І було визначено, що вартість великого автобусу, там 38-й маршрут, 39-й, які там 72-й, 18-й, 29-й, от всі ці великі маршрути, вони коштували 12 гривень, зараз вони будуть коштувати 10 гривень, тобто менше. Але
трамваї, тролейбуси з 8 також коштують 10. Це відповідний баланс. І це дає можливість нам до кінця року покрити витрати в розмірі 70 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. Хоча потреба в нас, от вся ця машина, я маю на увазі весь громадський транспорт, коштує нам 700 мільйонів гривень на рік. Це невелика історія, але вона хоча б покриває якісь потреби. Кількість міського транспорту зменшилась. Вона зменшилась відсотків на 40, на жаль. Це пов'язано із тим, що не було запчастин для ремонту, так? Це пов'язано, що є відповідні позиції, які передані, якщо ми кажемо там про великі автобуси, вони передані для потреб військових підрозділів по певним там задачам, які мають виконуватися. І, безумовно, це пов'язано з тим, що в нас реально дефіцит в людях, дефіцит у водіях, тому що, ну, щоб водити трамвай, тролейбус чи великий автобус і брати водію відповідальність за життя там 50 людей, ну, це потрібно вчитися цьому. Ну, і плюс розуміємо, що мобілізація, чоловіки – це складні процеси, і це також треба враховувати. Я ставлюсь негативно, тому що в мене ще немає пенсії. І переселенчески забрали гроші. І що далі робити, не знаємо. У мене доходу немає, так що це для мене великі гроші. Зараз іде війна, людина має грошей. Багато переселенців, які зовсім не мають змоги прокуштуватися. Я розумію, тому що було рушення електроенергії, тому я розумію, що буде платний проїзд. Я думаю, що буде просто швидше їздити на маршрутах. Користуюся автобусом. Автобуси все рівно платні. У мене нема пільг, так що я до цього... То, що буде він дешевше на 2 гривні, це добре. Загалом, скільки з бюджету закладається на підтримку військовослужбовців? 150 мільйонів гривень на ЗСУ. Я вважаю, що це... З міського бюджету? Так, це основний пріоритет. Так. 50 мільйонів на дрони, 100 мільйонів там, на основні ключові позиції, які зараз потребують вирішення від військових частин, тому що в день це там, ну, там 5-7 листів ми отримуємо від військових частин. Бо це першочерговий наш напрямок, ніяк інакше. В цьому році ми плануємо мінімум виділити 400 мільйонів гривень. Ми плануємо так, долучитися до цієї великої такої ініціативи 2 мільярди на ЗСУ від Запорізького регіону. Ми готові субсидіювати, ми готові допомагати, ми готові долучатися, причому долучатися не тільки в контексті грошей, тому що ми передаємо велику кількість приміщень, які перебувають в комунальній власності для потреб військових. Наша техніка комунальних підприємств залучена для вирішення потреб військових. Якісь будівельні матеріали, про які нас просять для будівництва фортифікаційних споруд чи ще чогось, ми так само долучаємось. Ми навіть думаємо про майбутнє, тому що вперше, з початку повномасштабного вторгнення, Запорізька міська рада виділила велику земельну ділянку для побудови багатоквартирного будинку для однієї з військових частин Нацгвардії. Нам просто треба розуміти зараз, мені здається, на мій погляд, що провести інвентаризацію вільних земельних ділянок, зібрати всі потреби від всіх структурних підрозділів ЗСУ, Нацгвардії, Нацполу, всіх на світі. І, будь ласка, передавати. Ну. Тобто, якщо це за запитом, якщо, наприклад, хтось з Сил оборони України, знову ж таки, чи Збройні сили України, будь-яка з частин військових, там, чи тероборона, захочуть звернутися, то ви будете також співпрацювати. Це не лише історія про нацгвардійців. Безумовно, безумовно. Тут просто розуміти треба, що цей структурний підрозділ Сил оборони має собі на майбутнє прогнозувати, хто буде виступати забудовником. Тобто, з ким буде відповідна ця комунікація, щоб не просто була там земельна ділянка, а щоб сюди заходили інвестори і реально почали будівництво оцього такого потрібного житла людям, військовим. Це будівництво буде не за кошти міського бюджету, це самі частини вже мусять знайти собі. Так.
Тобто тільки виділяєте земельні ділянки? Так, поки в такому контексті. Якщо ми говоримо взагалі за ветеранську політику як таку і за соціалізацію, то це один із пріоритетних напрямків моєї роботи – ветеранська політика. Що ми робимо зараз на етапі нашого місцевого самоврядування? Ми хочемо створити окреме управління, яке прямо буде займатися питаннями ветеранської політики. Тому що зараз у нас є там маленький відділ соціального захисту захисників і захисниць. Ми розуміємо, що проблем буде і питань буде багато, і нашої допомоги потрібно більше. Тому що це люди, які просто служать і там повертаються, так і в них є точні якісь питання. Це військовослужбовці, які будуть демобілізовані. І давайте не забувати про родини, які чекають ще, тому що є велика кількість військовослужбовців, які зникли за особливих обставин. Ми плануємо також відкрити в Запоріжжі центр життєстійкості, який буде таким комунікатором оцього управління з питань ветеранської політики безпосередньо з військовослужбовцями, нинішніми, колишніми, з родинами військовослужбовців, які будуть туди приходити і отримувати всю належну необхідну допомогу там в контексті навчання, в контексті можливості отримання якихось грантів, ведення своєї особистої справи, там якихось підприємницьких навичок, юридичних питань, оформлення допомоги, подачі такого пакету документів. Я думаю, що це обов'язково має бути і психологічний супровід, і соціальний супровід, і якась опіка над дітьми цих родин. Тому все це от ми зараз намагаємось вибудувати. Ось такий центр, який запланований так в майбутньому для відкриття, для роботи, він буде комунальним закладом? Так, це буде комунальна установа. І фінансуватиметься також міського бюджету? Звісно, так. Про перспективи. Розумію, що це поки в планах, але тим не менше, коли планується хоча б приблизно рік, два, три, от для відкриття такого центру, скільки соціалізації потребують військовослужбовці вже, ну і родини підтримки, зрозуміло, що. Стосовно строків відкриття центру життєстійкості, я дуже сподіваюся, що він запрацює до кінця 2024 року. Мені б дуже хотілося, тому що ми також залучаємо зараз кошти від ЮНІСЕФ для того, щоб цей проєкт розпочати. Я думаю, що до кінця 2024 року ми побачимо певні результати. Перед цим ви зазначили також, що, наприклад, на підтримку передаються заклади, комунальні заклади, які розташовані у Запоріжжі. Це в тимчасове користування військовослужбовців? І яким чином їх передають? Наприклад, вільні вони від кого і куди тоді діли ті організації, які там розташовувалися? Вони передаються в оренду до закінчення воєнного стану без права приватизації. Тобто вони зараз їх використовують. І в нас така історія з отакими об'єктами, вона в контексті не тільки військових. Ми дуже багато громадських організацій, благодійних фондів долучаємо до цього. Вони використовують його безоплатно, тільки сплачують комунальні послуги. Водночас вони роблять його придатним для використання, тобто роблять там ремонт, все це роблять, здійснюють. І до закінчення воєнного стану можуть його використовувати з метою соціальної функції. Важлива для мене сенсова історія – це запровадження програми підтримки та функціонування української мови. Але це додаткові кошти зараз також будуть так, виділятися? Так, це додаткові кошти. Скільки плануєте? 3 мільйони гривень на 2024 рік. Також з міського бюджету? Так, також з міського бюджету. Окрім того, це програми пов'язані з закінченням міжнародних проєктів. Там, до прикладу, в нас має будуватися за кошти ЮНІСЕФ міський молодіжний центр. Це ж круто. І в нас там історія про співфінансування. І щоб ці міжнародні партнери зрозуміли відповідальність і свідомість нашої позиції, нам треба було розпочати спільне фінансування. Ми вже це почали. Так, це там передача проєктів і передача функцій замовника для побудови підземних шкіл. Це важливе питання. Перейменування вулиць так само, порядку 140 вулиць ми перейменували. Врешті-решт, з 2016 року ми виставили на аукціон пам'ятку Леніна. Міністерство культури надало роз'яснення, що це не пам'ятка, вона не має для нас історичної цінності. Чому там 20 тонн бронзи лежить в нас досі на одному з комунальних підприємств? Ми нікого не чекаємо, ми нікого не повернемо назад.
На сьогодні який бюджет міста маємо? Дефіцитний, профіцитний, яка його сума? Дефіцитний. У нас дефіцитний бюджет. У нас така велика, можна сказати, історія з ненадходженням до бюджету. Більше 2 мільярдів гривень ми недоотримуємо. Це пов'язано... За весь період, так? Так, так. Це пов'язано в першу чергу з тим, що ПДФО військових одразу перераховується до державного бюджету, не залишається в місті. Хоча 60% від будь-якого податку на доходи фізичних осіб по розподілу, по бюджетному кодексу залишається в громаді. І це історія про децентралізацію. Тобто ми маємо ресурс, ми вирішуємо проблеми. І в нас велика історія з... Не історія, проблема, скажімо так. Це компенсація різниці в тарифах. Теж опалення, водопостачання, що наші комунальні підприємства, які зараз надають відповідні послуги, вони всі працюють на тарифі, який є економічно необґрунтований. Нам так само цю історію за державною субвенцією, щоб погашати цю різницю в тарифах, її немає зараз. Тобто ми справляємось самі. І фактично всі наші комунальні підприємства, вони зараз виконують соціальну функцію, тому що надають важливі соціальні послуги. Але це історія не про прибуток. А сума бюджету на сьогодні яка? Більше 9 мільярдів гривень. І 2 ми недоотримуємо. Так. Так? Які основні зараз джерела надходження? З чого поповнюємо? Це податки великих підприємств, це надходження від податку на доходи фізичних осіб. Тобто всі люди, які офіційно отримують зарплату, дотичні до формування місцевого бюджету. Це податки фізичних осіб-підприємців, невеликі, але є. І що радує, що вони зростають. Тобто в нас спочатку воєнного стану в Запоріжжі в першу чергу виросла взагалі кількість фізичних осіб-підприємців як таких. І по-друге, небагато, але вирос відсоток надходження до бюджету від цих фізичних осіб-підприємців. Ну, це чудова історія про взяття відповідальності людьми за себе, за своє життя, за свій дохід. І різні надходження в контексті там акциз, екологічні, все, що передбачено бюджетним кодексом і має залишатися в Запоріжжі, воно залишається. Знаємо історію, що від початку повномасштабної війни дійсно були підприємства, які закривалися, підприємці, які виїжджали, хтось релокував бізнес, а хтось навпаки, можемо бачити навіть по закладам харчування, відкривав свою справу з числа і вимушених переселенців є, які приїхали до Запоріжжя, відкривають власну справу. На сьогодні про яку кількість можемо говорити тих, хто релокувався, тих, хто закрив власну справу і, на щастя, тих, хто відкрив? Знаю чіткі цифри про підприємців, які поїхали з Запоріжжя. Це 180 підприємств різного роду. В більшості випадків це середній, малий бізнес, так, тому що великі, потужні промислові підприємства не можуть релокуватися фізично. Такі підприємці поїхали, це велика втрата. І ми, до речі, говорили дуже часто про те, що не треба там Запоріжжя вважати якоюсь сірою зоною. Ну там нам не треба закривати реєстри. Будь ласка, дайте можливість розраховуватися в контексті міжнародного обігу коштів. Тут життя, тут працюють люди, тут все добре. Тому ну, в нас активна є така позиція, що ми маємо допомагати бізнесу і що бізнес має платити виключно податки і нічого окрім податків. Ми зараз боремось за те, щоб вони повертались, бо вони потрібні нам, не ми їм. І ми це прекрасно розуміємо. Розвиток міста Запоріжжя, розуміємо, що левова частка – це зараз оборона, але чи бачите розвиток міста Запоріжжя зараз в контексті повномасштабної війни? Бачимо. У нас є відповідна програма. Ми розглядаємо її поки в 3 позиціях. Це Європейський проспект, Ветеранська політика та Запорізький культурний код. Хочемо зробити ділянку Європейського проспекту, нашого Соборного проспекту, в контексті європейського, щоб там не було мафів, вивісок, незрозумілих конструкцій, щоб вона була настільки гарна, закохувала в себе людей, щоб ми бачили, що можна по-іншому, що можна отак гарно, що можна отаке місце, яке просто буде нашою візитівкою.